Так, все, починаємо. Всім добрий день. Hello, hello. Ми раді бачити вас сьогодні на нашому інтерв'ю. Мене звати Мері, це моя соведуча Софія. І ми продовжуємо свою діяльність, продовжуємо реалізувати цілі проєкту Digital Bridge. І впевнена, що сьогодні у нас буде дуже цікаве інтерв'ю. І всі глядачі візьмуть для себе багато корисної інформації. Сьогодні з нами наш неймовірний викладач із дисципліни трудового права, кулачок Тітова Людмила Вікторівна. Ми, як студенти юридичного факультету, з нею вже знайомі, тому для більш детального знайомства з глядачами ми передаємо слово нашому гостю. Будь ласка. Дякую за слово «неймовірний», то ви дуже мене знаєте, хваліть мене, хваліть, так? Але сьогодні приймаю, дякую, так, дуже дякую, ну, навзаєм, так, я теж рада з вами зустрітися, навіть не знаю, що вам ще сказати, щаслива тим, що я викладач саме такого, ну, не знаю, знаного, відомого, історично важливого, якого завгодно класичного університету, так, я дуже люблю, я, ну, чесно, вважаю себе прямо такою, знаєте, патріоткою-патріоткою, щаслива тим, що я від початку з факультетом, бо в 2004 році, з 1 вересня якраз там відраховується моя діяльність в університеті, це якраз і є початок роботи університету, і, ну, вибачте, факультету юридичного саме відновлення, так, і так з першого дня і по сьогодні маю щастя працювати. Тобто пишаюся взагалі дуже, знаєте, історія університету, вона така, мені здається, знаєте, яскрава і велична, і місто утворююча, по суті, да, мені, ну, ми так всі думаємо, працівники університету, в усякому разі, факультет відновився, я думаю, що ви знаєте, що він колись був, да, спочатку самого, ще коли був університет, імператорський університет, і ми, так би мовити, вкладали, знаєте, і душу, і серце, росла кількість студентів, росла кількість спеціальностей, ми поступово переходили там від бакалавра, да, там, до магістра, потім аспіранти, потім докторантура з'явилася, і цей весь шлях проходила разом з ним. Так що, ну, це, мабуть, моя головна, як би сказати, да, моє головне досягнення і те, чим я пишаюсь, дійсно. Ну, тоді перше питання до вас, як до викладача. Думаю, є студенти, які замислюються залишитися в університеті, присвятити своє життя або певний період, так, Софія, життя викладацькій діяльності. І от особисто ви, чи порадили би студенту саме займатися викладацькою діяльністю, там, за спеціальністю, і чи є це певним плюсом для подальшого працевлаштування? Знаєте, мені здається, що так. Якщо є до того бажання, якщо є до того схильність, просто це трохи, я би сказала, особлива така сфера, знаєте, мені здається, що взагалі викладацька діяльність, хоч в школі, ну, не знаю, там, в садочок мені важко собі уявити діяльність там вже якось так трошки, да, а школа і коледжі, і вища школа, це все дуже специфічна така робота, але вона вимагає, звичайно, знаєте, і відкритості, і напруженості. Це не така легка робота, насправді, якщо чесно, мається на увазі з точки зору емоційної віддачі. І що стосується нашої з вами сфери професійної, так, то ви розумієте, що у нас дуже велика напруженість реформування, і відповідно треба бути, знаєте, як би сказати, тримати руку на пульсі. Якщо юридичні дисципліни викладаєш в Україні, в усякому разі зараз так прямо можеш навіть не впіймати, знаєте, кожного разу відкриваю нормативні акти і передивляюся, чи не було там якихось змін буквально напередодні, бо не впевнена в тому, що немає сюрпризів, так. Але те, що стосується роботи взагалі, да, то викладацька діяльність, вона, по-перше, розвиває вміння говорити і логічно викладати думки. Мені здається, просто юридична професія має одним із найбільших таких, ну, таких особливих моментів – це логічне мислення, логічне викладення думок. Так? І, відповідно, з викладацькою, мабуть, це найбільше схоже в тому. Те, що будь-яка професійна діяльність дає плюс
ну, в подальшому працевлаштуванні, звичайно, ви приходите, ви говорите про те, що ви маєте такий досвід, що ви маєте ораторське мистецтво, у вас однозначно розвивається це, ви вже нікуди від цього не подінешся, безумовно. Я думаю, що так. Дуже дякую вам за відповідь. Наступне питання буде від мене. Ось ми вже на третьому курсі, але з самого першого ми чуємо таку тезу, що юристів, економістів, у нас час їх так багато, але успіху досягають тільки одиниці. І ось питання у наступному. Ось як ви гадаєте, кому, на вашу думку, успішним юристом все ж не стати? Мається на увазі, що які якості повинна мати або не мати особа, яка обрала дану професію? Що вона повинна у собі виховувати? Ой, ви знаєте, насправді юридичні професії, вони дуже різні. Ну, мені так здається, да? То одна справа бути нотаріусом, інша справа бути адвокатом. Ну, зовсім різні речі. Ще третя робота – це суддя, ще четверта – це юрисконсульт, да, на підприємстві, десь там в установі організації. Вони дуже різноманітні. Насправді, мені здається, знаєте, мабуть, найважливіший вибір в житті у людини – це визначитися, до чого вона схильна, до чого вона здатна. Да? І ми говорили вже колись з вами, згадували про те, що є така дуже проста формула щастя – займатися тією справою, яка тобі подобається. Да? Дуже часто я інколи чую такі, знаєте, ну, похвальство, може, да, як таким словом сказати, що мені пощастило, моє хобі є моя робота. Да? Там, ну, ті, хто хочуть показати, наскільки вони дійсно потрапили туди, куди потрібно. Я хотіла сказати, що насправді юридична професія, вона вимагає дуже великої кількості якостей, різних якостей насправді. Я вже згадувала з вами про логіку, я вже згадувала про ораторське мистецтво, да, тобто можливість гарно викладати. Ну, я думаю, що ви розумієте про те, що нам треба мати з вами дуже великий обсяг матеріалу тримати в пам'яті, так, і розуміти, знаєте, як кажуть, ви нас навчіть, де шукати, а знайдете, знайдемо ми самі. Насправді є дуже багато речей, яких ти просто не будеш шукати, якщо ти про них ніколи не чув. Ну, я думаю, що ви вже з цим навіть під час свого навчання стикалися, правда, що ви повинні знати якісь такі, інакше не було б юридичної освіти, якби все було так просто, да? Насправді вчитися юриспруденції важко, насправді охоплювати, вже от тільки що була така інформація, да, що дуже багато різноманітного матеріалу, і його треба якось об'єднувати і якось для себе самого систематизувати, шукати те, що потрібно, відкидати те, що не потрібно, вирішувати, які саме норми тут застосовуються, які не треба застосовувати і так далі. Відповідно, юрист має мати, ну, знаєте, як би вам сказати, ну, є таке слово, може, не дуже гарно, не дуже науково воно звучить, дотошність, так? Тобто шукати якісь дрібниці. Ми дуже часто з вами, навіть ми з вами, так? Коли ми починаємо розв'язувати ту чи іншу задачу на семінарі, одне слово пропустив, і все змінюється до навпаки, правда? Ну, от одне слово якесь, як от, знаєте, там, покарати не можна помилувати, де стоїть кома, да? Там, де стоїть кома, такий результат. І дуже багато таких моментів, коли, знаєте, кажуть, хитрість в тому, як скласти саме договір. Що можна так скласти договір, або він буде повністю на твою користь, або навпаки, да? Через те, що ти там якісь не ті слова застосував. І насправді оця, знаєте, в деталях така інформація, яка міститься в деталях, вона дуже важлива. Тобто, такий момент, знаєте, дуже звертання уваги на деталі, розуміння логіки загальної, при цьому не втратити загальну логіку. Юридична професія важка. І я думаю, що, ну, те, з чого почала Софія, що їх надто багато, знаєте, мені завжди згадується, я була на одному заході, там, де говорили про те, що, ну, от наскільки, скажімо, да, гендерна оця справедливість, чому більше чоловіків там в топ-професіях, да, в якихось топ-посади займають, вони більше заробляють і так далі. Але там була присутня представниця одного із міжнародних таких кадрових агентств. І
І от вона сказала, знаєте, це було давно, це в років 15 тому було, вона сказала таку фразу, яка мені до цієї пори от запам'яталася. Вона говорить, що знаєте, коли мова йде про топ професіоналів, то абсолютно неважливо, жінка це чи чоловік. І відповідно, знаєте, для мене зрозуміло, що для того, щоб досягти успіху, треба, знаєте, як ото кажуть, брати побільше, кидати подалі, да? Тобто працювати, працювати і працювати. Це чесно, знаєте, мені здається, зараз у вас особисто такий вік, який дає можливість, знаєте, віри в себе. Вона не завжди обґрунтована, да? Вона інколи аж надто така, да, там, оптимістична і так далі. Я теж по життю оптиміст, якщо чесно, да? Я вам просто по-доброму заздрю, бо у вас ще все попереду, да, і у вас ще стільки ви можете разів змінити свою долю, насправді. Причому це залежить і від зовнішніх обставин, але все рівно основна рушійна сила у вас всередині. Відповідно, мені здається, що треба просто намагатися досягти максимуму в професійній сфері максимально. Да? Можливо, пробувати різні напрямки, можливо, не боятися змінювати якісь свої там вподобання, не боятися змінювати свої, ну не знаю, навіть і можливо, знаєте, дуже круто інколи людина змінює свою долю, але досягає потім успіху. Так що я думаю, що все можливо. Працюють. Так, але зважаючи на певні обставини, є спеціалізації, які залишаються актуальними, а є, які, в принципі, втрачають свою актуальність. А ось як обрати, яку правову спеціалізацію ви б порадили студенту? Ось, наприклад, особисто я, коли почала вчитися в університеті, не могла визначитися, ну і зараз, в принципі, не дуже можу, в принципі, у роздумах. Одразу на другому курсі, коли ми обирали кафедри, я обрала цивільну, бо мені здалося, що все, що нас оточує в повсякденному житті, ну, підпадає під цивільне регулювання. Але, в принципі, кримінальна спеціалізація теж є доволі цікавою. Ось зараз, на вашу думку, що є більш таким актуальним, і яку, в принципі, спеціалізацію? Знаєте, Марія, я би хотіла сказати, що насправді ви дуже вірно визначилися на другому курсі, бо, ну, вона більш затребувана з точки зору просто масовості, так, і різноманітності. Бо цивільне право охоплює, ну, фактично дійсно всі сфери життя, а кримінальне право – це, ну, скажімо так, вузька така стезя, на щастя. Я думаю, що чим менше треба буде там спеціалістів, тим краще для суспільства в цілому. Так? Я маю на увазі, ви розумієте, щоб злочинів було менше. Вона більш яскрава. І зазвичай і школярі, наприклад, старших класів, коли приходять на там дні відкритих дверей, коли приходять на перший, другий курс студенти, вони всі, ну, у них що перед очима? Детективи, да? Там різноманітні, ті, що у нас в достатку є, і вони, звичайно, це ж цікаво, це ж там розслідування, всі себе уявляють, причому не просто слідчими, а дуже успішними слідчими, ну, як, да, як мінімум. Якщо не такими там суддями, прокурорами, обов'язково справедливими, обов'язково ті, які знаходять вихід з будь-якої складної ситуації. Можливо, знаєте, я вам хочу сказати, що насправді будь-яка професія юридична, вона вимагає дуже багато зусиль і дуже багато часу. Тобто для того, щоб здобути якихось, ну, не, мабуть, не тільки юридично, насправді, знаєте, щоб здобути якихось висот професійний, саме з точки зору професії, треба докладати дуже багато зусиль. Але у нас можливості наші настільки невідомі нам, всім, мені здається, знаєте, я думала, що ну, є обмеження, насправді немає. Коли ти попадаєш в якісь такі екстраординарні ситуації, то з тебе виходить якісь такі, знаєте, де воно і береться, і та сила, і той час, і ті якісь, ну, скажімо, да, можливості засвоїти матеріал, навіть той же, да, там запам'ятати. Насправді, цивільне право дійсно найбільш поширене і, можливо, знаєте, більш універсальне, мені так здається, знову ж таки. Мені здається, особисто, да, от я би там, мені здається, що дуже перспективне, наприклад, медичне право.
але воно теж належить до туди, до цивільних. У нас дуже перспективне, мені так здається, знову ж таки, не дуже розвинуте там спортивне право, тобто ті нові гал, але це для цього треба мати, знаєте, теж уявлення, по-перше, про це середовище, мені так здається, знову ж таки. Міжнародне право само по собі дуже велике і важке і почесне, да, таке, але зараз, ну, теж потребуються спеціалісти в великій кількості саме в цьому напрямку розвитку. Я нічого не хочу сказати, кримінальне право дуже цікаве, але знову ж таки, ну, мені, знаєте, що стосується бакалавру, треба мати, мабуть, достатній рівень знань з усіх галузей, а потім уже з'ясовувати для себе на старших курсах, куди вас понесе, да? Куди вам більше цікаво. І справа в тому, що особисто, знаєте, є моменти, коли людина готова і, як вам сказати, здатна, да? Мати весь час постійно справу, наприклад. Ну, що таке кримінальне право? Це завжди образи, це якісь, да, нещастя, це така, знаєте, та частина життя, яка все рівно від тебе вимагає якихось певних емоційних надзусиль інколи. Що стосується там фінансового права, там податкового права, сімейне теж там має свої особливості, але є якісь моменти, які там корпоративне право, да, воно більш спокійне, ви до того там більше паперів, там більше таких от нейтральних емоцій. Тобто людина одна схильна до того, да, і вона готова через це проходити і через такі емоції, бо бути все рівно десь потрібна емпатія, десь навпаки вона не потрібна, да, і ми повинні від неї відмовитися. Дуже специфічні види діяльності. Я вже сказала, що найважливіше з'ясувати, до чого ти самоздатний, до чого ти схильний, що тобі подобається, що тобі не подобається. Мабуть, так. Дякую. Я гадаю, що нашим глядачам хотілося б більше дізнатися про вас, як про нашого гостя. Тому я б хотіла запитати, от з чого почався саме ваш юридичний шлях? Тобто перша, можливо, справа, яку ви пам'ятаєте, або перша ваша робота, або якесь завдання, яке вам дуже запам'яталося? Ну, ви знаєте, мені просто не дуже хочеться розкривати, бо, знаєте, як ви то кажуть, це не моя, не дуже моя інформація. Я можу так в загальних, якщо дозволити, рисах сказати, що насправді юридична професія – це моя друга професія. Перша була такого біологічного спрямування. Ну, на жаль, на щастя, мені важко сказати, але так склалася, так доля, да, що в мене, от я перед вами живий приклад, що дуже різко змінилася моя судьба, моя доля, да, яка почалася з одного напрямку діяльності, зовсім іншого, і повернулася сюди. І коли я почала шукати собі роботу, то спочатку, як би вам сказати, знайшла одне місце, потім так склалося, що те місце мені не вдалося отримати, і я почала шукати через Державну службу зайнятості. Це був свій такий, знаєте, досить серйозний квест. Ну, тим не менш, на одне з підприємств Харківщини, яке на той час, на жаль, перебувало в такому стані, було, як вони казали, на картотеці, да, банкрутства в процесі. Відповідно, там треба було працювати в сфері якраз соціальній, те, що стосувалося житла, те, що стосувалося у них їхніх, скажімо, ну, невиробничої сфери. Було досить цікаво, але було досить важко, якщо чесно, бо перші, знаєте, по-перше, страшно, бо ти приходиш на роботу, від тебе, ну, знаєте, вимагають чогось, а якщо я цього не знаю, а якщо я цього не зможу, а якщо я там чогось не знайду, і якщо, знаєте, от дуже, ну, в мене насправді, якщо чесно, я навіть коли вперше зустрічаюся з будь-яким курсом, навіть сьогодні, да, от, якщо говорити, я вважаю, що в мене зараз основна діяльність – це викладацька. І на сьогодні, я коли вперше зустрічаюся з курсом, я хвилююся, чесно.
Я навіть перед лекцією, знаєте, коли там якось я намагаюся себе налаштувати, бо це, ну, якось, знаєте, це теж така справа, як казала Софія, якась справа, яка запам'яталася. Насправді кожен, бувають такі результати, коли, знаєте, бувають такі курси, на жаль, студенти, які ти приходиш, і от всі, чому всі викладачі практично приходять і кажуть, та що ж це таке, та ти ж до них, а вони ж тобі, та ти ж до них. Але потім, знаєте, наступного року приходить зовсім другий курс, і вони вже ти інакше з ними, ти відпочив, трошки відпочив, починається спочатку. І от так і тут було, у мене, ну, треба було дуже багато розібратися з документами, там, з договорами оренди, з якимись там, ну, були дуже такі детальні речі, які, ну, насправді, знаєте, вимагали багато часу. Чому я кажу, що юридична професія, вона така, знаєте, як би сказати, ну, не така, мабуть, яскрава, як, наприклад, там, акторська, там, чи ще якась. Ти багато присвячуєш, багато робиш роботи, якої не видно. От коли ти починаєш там читати тексти, з'ясовувати умови, порівнювати з законодавством, шукати там, де там, що там так, де не так і так далі, то це те, що не професіонал, мабуть, просто не сприйме ніколи і не зрозуміє, на що ти саме витратив таку кількість цього часу. Відповідно, знаєте, ну, потім так вийшло, що я перейшла на викладацьку діяльність, і я би сказала, що тут, ну, зовсім інакше. Насправді це теж багато часу і теж багато зусиль, але, мабуть, знаєте, моя все-таки, ну, якщо говорити науковими і сухими термінами, мій психотип, да, то він більше схильний до того, щоб спілкуватися з людьми. Відповідно, мабуть, оце та частина, що мені дійсно таки пощастило, що я з вами, ну, в якості викладача, і я від цього відчуваю задоволення. Маю надію, що ви також хоч трошки, да, задоволені мною все-таки. Дякуємо, звичайно, ми задоволені і теж отримуємо задоволення з лекцій, семінарів. Ось наше наступне питання звучить таким чином. Дайте поради студентам, які б допомогли їм у майбутній професії. Ну, ви вже згадували поради щодо спеціалізації, щодо викладацької діяльності, але хочеться почути щось більш таке детальне щодо того, що нас оточує в повсякденному житті. Ну, ось, щоб легко було, так, наприклад, там, з ким потрібно там заключати договір, мається на увазі, там, чи потрібно робити такий, з ким, враховувати, з ким ти заключаєш. Знаєте, ви насправді, ну, можливо, потім оцінити, наскільки у вас благодатний ґрунт для того, щоб рости. На сьогоднішній, дивлячись, да, на цю, ну, це окремо, воєнний стан і війна, яка в нашому житті, в наше життя прийшла, це, звичайно, велика біда і все, але все рівно час, який випав на нашу з вами долю, і час, коли ви формуєтесь як професіонали, він дає вам можливості безмежного практично спілкування з навколишнім світом. І хочу вам сказати, що мені, ну, мені так здається, що треба максимально використовувати будь-яку можливість, наприклад, брати участь у конференціях, брати участь у наукових проєктах, користуватися можливостями академічної мобільності. Якщо до вас звертаються, запрошують там десь в чомусь, ну, я так розумію, що Мері і Софія – це якраз представниці того, да, тієї частини студентського суспільства, які в усьому беруть участь, але ви просите поради для всіх, так от я думаю, що куди вас кличуть, якщо вам, ну, скажімо, звичайно, це не викликає таких якихось відторгнень, не соромтесь, не закривайтесь, відкривайтесь світу, і я думаю, що світ дасть вам підказку сам, куди вам треба йти і яким чином. Дуже багато студентів, які працюють на останніх курсах, які намагаються знайти себе в професії, це дуже добре, бо є така можливість, знаєте, спробувати щось одне, перейти в іншу сферу, якщо не сподобалося і так далі, і так далі.
І не бійтеся змінювати напрямки діяльності. Я хочу вам сказати, що і в 25, і в 35, і в 45 можна змінити свою долю. Але я маю на увазі здобути нову професію, але, звичайно, краще на початку визначатися більш точно. Чи то вам хочеться працювати з людьми, чи навпаки вам хочеться працювати з паперами, з цього виходячи. Да? Чи ви, один момент, який дуже важливий, це вчити мову, не вчити навіть, а, мабуть, в вашому випадку вдосконалювати, так, мову. Мається на увазі для того, щоб мати можливість залучатися до тих самих проєктів і освітніх, і я думаю, що потім у вас і професійна можливість буде там десь за кордонними, скажімо, якимось, а можливо навіть і працювати за кордоном. В юридичній сфері це не так просто, але можливо, я думаю. Дякую, дуже цікаво. У попередніх питаннях ми вже торкалися тієї теми, що яка це клопітка праця досягти того бажаного всіма професіоналізму там у своїй справі. Але що ж впливає на формування саме професіонала у своїй справі? Чи відіграють у цьому процесі можливо вплив окремих людей? Можливо, обставин і життя. Тобто, якщо так, то, можливо, у вас є якийсь досвід, і ви можете поділитися ним. Знаєте, Софія, звичайно, кожна людина, яка в вашому житті зустрічається, вона якимось чином на ваше життя впливає. Інколи навіть той, хто поряд з вами їде в транспорті, і таке навіть буває. Тим більше ті, хто знаходяться поряд з вами, скажімо, і побуті, і там на заняттях, і ті, з ким ви спілкуєтеся, як, наприклад, от зі мною, безумовно, кожна, і ви на мене впливаєте, я на вас впливаю, ну а як же ж? Да, ми створюємо одне одному якийсь емоційний фон. Ми там чи то задоволені, чи навпаки незадоволені один одним. Ми спонукаємо, да, там я вам щось там сказала, ви почали шукати якусь інформацію, зачепили одну інформацію, іншу інформацію впіймали і так далі. Я хочу сказати, що, звичайно, знаєте, мабуть, треба робити над собою певні зусилля для того, щоб уникати тих людей, які тебе розхолоджують. Мені, наприклад, здається, що якщо ти почуваєш себе таким, що ти вже всього досяг, цьому конкретному місці, то треба це місце змінювати, бо це оце, як би вам сказати, розуміння, що ти вже дійшов до верху, воно дуже неправильне. Треба, мені здається, що краще для людини, для її розвитку, тоді, коли вона бачить, що в неї ще попереду багато, і що вона недосконала, і що треба ще кудись там або туди йти, або там якісь курси закінчити, або кудись поїхати, або щось прочитати, або з кимось поспілкуватися і так далі. Мені так здається, знову ж таки. І знову наголошую на тому, що треба, мабуть, максимально старатися збагачувати своє спілкування, може, не тільки навіть в юридичній сфері. Знаєте, дуже часто ми знаходимо якісь цікаві речі у сферах дотичних до юридичної. Соціологія, політологія, економіка, менеджмент. Да, ми можемо побачити там якісь такі речі, які нам дають погляд зовсім з іншого ракурсу на ту ж саму проблему. От я ставила питання, не пам'ятаю, в якійсь групі, питала, кажу, чого вам не вистачає, да, як ви обираєте свою міжфакультетську дисципліну. Ну і з'ясувалися дуже цікаві речі, да, як ми обираємо міжфакультетську дисципліну і чого нам не вистачає, і вони не співпали. Абсолютно, причому так, тобто не вистачає одного, але обираємо ми те, щоб простіше скласти. Так от, знаєте, як є там одна психологиня, вже така похилого віку, яка говорить, що чим важче нам, наприклад, спілкуватися з людиною, і чим важче нам здобувати якісь знання, тим краще для нашого з вами мозку. І, відповідно, звичайно, розвивається людина тільки тоді, коли чогось хоче досягти і кудись хоче піднятися. Якщо вона вже, скажімо, вважає, що вона досягла всього, все, починається, як політ в іншу сторону. Мені здається, що треба завжди перед собою ставити більш високу планку. Дякуємо.
Так як ми проговорили про вплив на особистість, хотілося б зачепити дещо таке суб'єктивне ставлення особи до обраної професії. Ось як взагалі людині зрозуміти, що обрана нею професія є саме її? Як зрозуміти, що обрана професія є саме ваша? Ну, тобто це повинен бути якийсь внутрішній такий, не знаю, поштовх, чи там те, що у людини краще виходить. Як вона зрозуміє, що вона знайшла те, що те, до чого вона зможе дійти, досягти успіху? Ну, серед нас є представниця, яка з 5 років знала, що ким вона буде, да, одна. От. І інша представниця, як я вам вже говорила, що те, що я знала, то знала, що я не буду тим, ким я є сьогодні, абсолютно. Так що може бути дуже по-різному, кому як пощастило, це по-перше. Але, знаєте, мені здається, що якраз маючи доступ до такої величезної бази даних, як на сьогодні, пройти тестування, навіть елементарно пройти, там зайти на ту ж саму сайт Державної служби зайнятості, там у них є професійне, да, вони можуть, не вони, да, вони вам надають базу тестів, за допомогою яких ви шукаєте свій профіль, до чого ви більше схильні, а потім вже будете з'ясовувати. Насправді, знаєте, це, мабуть, один із найважливіших таких кроків у житті, це з'ясувати, до чого ти схильний, чого ти хочеш. Але я думаю, знаєте, що кожен з нас, він може досягти успіхів абсолютно не в одній сфері. Ну, чесно, мені здається, що в нас не може, ну, можливо, знаєте, є безумовно люди, які геніальні, там, один в математиці, інший в музиці, там, третій, але це генії. На щастя, я не кажу на жаль, на щастя, ми всі з вами, да, все-таки більш-менш такого середнього виваженого рівня, і ми можемо досягти за певних умов, наприклад, там одночасно в медицині, в педагогіці або там в юриспруденції, так? Або там ті, хто в точних науках, так само можуть досягти і в інформатиці, в фізиці, або там просто в математиці і так далі. Так само. Просто зрозуміло, що треба спочатку визначатися, чи ти готовий спілкуватися весь час без кінця віддавати, да? Бо це витрачається твій не тільки час, це витрачається і твій там якийсь потенціал, да, емоційний. Якщо ти тільки витрачаєш, нічого не здобуваєш, тебе ця професія змучить, просто змучить. І так само навпаки, да, хтось ховається від людей, він не хоче, ви чудово знаєте, екстраверти, інтроверти і так далі, а когось навпаки, і в ньому йому тільки поговорити. Дуже, чим більше людей навколо, тим краще він себе відчуває просто як на сцені. Так? Тобто, я думаю, що насправді можна почати із такого звичайного абсолютно тестування профорієнтаційного, елементарнішого, да? Потім можна знайти якісь там моменти, можна навіть поспілкуватися з психологом. Я думаю, що психолог допоможе з'ясувати, яка більше, ну, якщо хочеться, звичайно, яка більше професія підходить саме твоєму такому. Да? Хоча, знаєте, знову ж таки, якщо спиратися на те, що я вам перед цим сказала, то чим більше ти противишся тим, ну, але я думаю, що будь-який спротив самому собі теж має певні межі. Це можна зламатися. Тому не варто аж надто цим зловживати. Дякую. Ну, ось таке питання, воно більш, я б сказала, за нашим курсом, який ми проходимо. Ось існують випадки, коли, ну, коли сам роботодавець або ж профспілка, вони стають, наприклад, перепоною для досягнення того самого успіху. Ось, і це є значною проблемою. Ось, наприклад, у 30-ті роки 20-го століття так було безліч випадків, коли серед американських профспілок, коли їх контролювала саме там якесь мафіозне, можливо, угрупування, і ну, через це угрупування фактично саботувалися основні цілі, для яких і були створені профспілки. Ось, а питання в тому, що ж робити, якщо профспілка, вона все ж не захищає права працівника, а вона заважає твоєму кар'єрному зросту на підприємстві? Ну, я навіть не знаю. По-перше, профспілки – це не безальтернативна організація, їх може бути безліч, організовуйте свою профспілку.
маєте право і маєте можливість, якщо хочете. По-друге, можна йти шляхом оскаржень діяльності, да? Можна йти, скажімо, якихось піднімати питання і на загальних зборах, які відбуваються періодично, і на яких саме можна, скажімо, да, сказати, що це в нас за профспілки і так далі, аж до того самого явища, яке ми сьогодні з вами говорили про страйк і так далі, да, колективні спори. Ну, мається на увазі, що якщо ви один такий, знаєте, то треба подумати, чому всі не в ногу, а я в ногу. Це теж є такий момент. Може, вам там просто не місце, і вам треба в іншому місці робити кар'єру. Може, треба йти, якщо ви вважаєте, що це дійсно порушення закону, якщо ви вважаєте, що профспілка, скажімо, да, працює навпаки, скажімо так. А є такі випадки, я, до речі, дуже часто про це чую, це не перше питання, яке постало, бо кажуть, що профспілка насправді вона на боці роботодавця, що вона насправді не відповідає своєму призначенню і так далі. Я вам хочу сказати, на жаль, мені здається, це, знаєте, такий рудимент радянської системи, коли профспілки, вони там оця система, як урядово-партійно-профспілкових органів, вони були всі в єдиному союзі, і не було ніяких відмінностей особливих між партією, профспілкою, да, і, як ото кажуть, правительством, да, партією, правительством. І тоді... Насправді, я не думаю, що, знаєте, там прям в кар'єрі профспілка може вже дуже заскодити, ну, мені важко це уявити, хіба що профспілковій кар'єрі вона може зашкодити. Є у нас спеціальні органи, які займаються наглядом і контролем, да? Державна служба з питань праці, Держпраці, вона існує. Ну, є суд, правда, можна йти напряму до роботодавця. Насправді, мені здається, знаєте, що людина, яка хоче змінити свою долю, то вона її змінить. І я вже говорила про те, що не бійтеся міняти, можна і місце роботи поміняти, якщо вже там настільки все погано. Ну, або боротися тоді. Ну, боротися – це важко, боротися – це завжди важко. Іти проти системи – це, знаєте, як ото кажуть, доля небагатьох, і не всі на то здатні. Так що тут таке. На що є сили? Хочете – жалійтеся, хочете – будуйте свою профспілку, хочете – боріться зсередини, не знаю. В мене немає рецепту однозначного до цього, точно. Добре, дякуємо. Ну, я б хотіла все ж таки повернутися до питань успіху і, звичайно, враховуючи вплив різних осіб, ну, зокрема, яких ми обговорили, це роботодавці, профспілки, там, інші органи або там особи. Саме на цей вплив на професійну діяльність хотілося б зазначити трішки з такої психологічної сторони. Ось ви вже сказали, що ми можемо легко змінювати напрямок, якщо там... Я не сказала легко. Ну, легко, добре. Не легко. Легко, я не сказала. Це дуже нелегко, Мері. Так, добре. Але можемо. Тут ключове слово нелегко, тут ключове слово можемо, так. І ось, чи варто змінювати професію, в якій ви досягли успіху, через, наприклад, зміну вподобань, інтересів, або, ну, зокрема, такого явища, як втома під даною професією. Ось, чи варто так змінювати? Все там, стільки будував і все. Знаєш, в Мері є різні приклади стосовно того, чи варто, чи не варто, мабуть, по-різному. Якщо є втома і зміна вподобань, точно варто. Ну, якщо ти втомлюєшся від своєї професії, якщо тобі вона не подобається, якщо правильно зрозуміла питання, да? Тобто перестала подобатися, то, знаєте, дуже велика, як би сказати, да, наше гальмо взагалі, це така інерція. Ти звик, і ти от в одному напрямку, там в одній колії, як ото, знаєте, кобилка з плугом, там вона йде собі, паше, в неї такий шлях, такий рівний, вона йде знову таки поряд її направили і так далі. Люди дуже різні, насправді. Хтось може після зміни знову таки піднятися і досягти вершин якихось, хтось не може. Тут, мені здається, дуже індивідуально. Якщо не подобається та робота, якою ти займаєшся, ти відчуваєш в собі бажання змінити, міняй. Якщо є бажання, якщо ти вважаєш, що ти, ну, скажімо, да, маєш на то сили.
Дуже залежить від рівня освіти, дуже залежить від можливості, скажімо, якийсь певний час триматися на плаву. Чи були ви в тій попередній професії, в якій ви здобули висот, да, якусь таку, як ото кажуть, подушку безпеки. Так? Тобто на той час, доки ви, там, наприклад, закінчуєте там 5 курсів різноманітних в різному напрямку і пробуєте себе в різних стилях життя. Чи є у вас люди, які залежать від вашого заробітку, да? Там діти, близькі люди, інші і так далі? Чи є у вас можливість, скажімо, да, спрямовувати, ну, скажімо, як би сказати, зупинити цю роботу? Чи нема у вас зобов'язань там, де ви працюєте, незакінчених і так далі? Це, ну, дуже індивідуальна така частина, але мені здається, знаєте, що займатися не, ну, як, тим, що тобі вже не цікаво, не цікаво. Якщо ви готові до такого, лишайтеся. Якщо не готові, да, спробуйте змінити. Пробувати змінити завжди, мені здається, варто. Але дуже, знаєте, за певних обставин треба мати дуже велику виваженість. Бо поки тобі 20 років міняти легко, а коли тобі вже там починається, знаєте, там, там десь дитина в тебе, яка теж вимагає до себе уваги, і не тільки уваги, і матеріальних якихось там можливостей, достатку і так далі. Це теж має значення. Я би не сказала, знаєте, так, ні, все кидайте, все міняйте, повертайтеся, ідіть. Не можу так сказати. Боятися не варто, але треба досить тверезо оцінювати свої можливості і те, як це вплине на тих, хто з тобою пов'язаний. Отак. Цікава думка. Ну, я б, напевно, я хотіла... думаю, що Софія готова дискутувати вже, так? Ні, я взагалі-то, якщо казати особисто, то я погоджуюся з вашою думкою, тому що, ну, я сама по собі, так, знаєте, тверезо оцінювати можливості і дивилася б на те, ну, на людей, які залежать від мого рішення. Тобто б не брала на себе таку відповідальність одразу за всіх і, ну, не вчиняла б якось так, ну, як то, ну, сама по собі. Тобто мені так захотілося і не дивилася б, що від мого рішення може, ну, комусь бути погано. Ну, да, я вам хочу сказати, що, знаєте, життя, я вже сказала, да, що коли воно ставить тебе в екстремальну ситуацію, то у тебе якісь, ну, суперсили з'являються інколи. Але це, я так думаю, що, можливо, не у всіх. І, можливо, не завжди, знову ж таки, да? Кожен же ж свій рівень повинен розуміти, наскільки він здатен, да? Там, вивчити, наприклад, японську мову за наступні 2 місяці. Ну, умовно, да? Там, або стати професіоналом в IT, коли він перед цим займався, там, я не знаю чим, там, викладав цеглу, наприклад, на будівництві. Да? Там, це теж, це такі моменти. Те, що у нас, коли ми напружуємося і коли ми максимально вкладаємося, то можемо досягти тих результатів, про які ми навіть ніколи і не уявляли собі, що ми цього можемо досягти. Але ми дуже рідко насправді працюємо на межі своїх можливостей. І це правильно, бо вигорання, мабуть, також притаманне. Але це за певних умов, коли, знаєте, дуже треба, і коли від цього залежить, можливо, і доля, і залежить там, як ви, Софія, правильно сказали, ті, хто від вас залежить, да? Чи чиясь доля, не тільки твоя, то воно того варто, і людина здатна дуже багато на що. У мене був такий випадок, який для мене, знаєте, відкрив на свої власні інтелектуальні ресурси очі, бо треба було складати кандидатський екзамен, і, ну, це вам зараз важко уявити собі, що чогось немає в інтернеті, а тоді просто не було інтернету, да, ще. Ну, мається на увазі в такому доступі. Тому книжки в мене не було, вона тільки з'явилася, мені її порадили. Єдине місце, в якому вона була, це читальний зал в бібліотеці Короленка. Ну, доступне мені місце, скажімо так. Да? І от книжка на 600 сторінок, я прийшла о 9 годині ранку, і до 6 години вечора я її прочитала. І я її прочитала, і я її не просто прочитала, я ж її, як ви розумієте, наступного дня там, чи там через день ще й розказувала про те, що. Я прийшла, чесно, мені було просто, в мене була млость така, мені було так погано ввечері, я, ну, чи там 6 чи 7, вже не пам'ятаю точно.
від напруженості, бо я ж не просто, розумієте, я ж її не листала, я її просто там в себе всотувала в буквальному сенсі. Але я зрозуміла, що для людини це нормально, ну, це може бути. Да? Тобто, коли тобі треба, ти можеш це зробити. За нормальних умов, за звичайних, та ви що? Ну, хіба ви можете прочитати 600 сторінок за день, да? Причому сидячи в читальному залі, да, там практично не що не перерив. Але можна, і можна її запам'ятати, і можна в її в себе взяти. Так що те, що ми можемо, ми навіть не знаємо до кінця. Я думаю, що це ще і не, як це сказати, не межа того, що людина здатна, звичайно. Це просто те, що було зі мною. І коли мені кажуть, та я не вспів там щось прочитати, я кажу, так, не треба, не розказуйте, я знаю, як це може бути. Так, вибачайте, да. Ну, ви мене запросили, я про себе все й говорю. Дуже така, да, виходить егоїстична передача трошки. Ну. Нам дуже цікаво слухати. Ось ми тому і запросили, що нам, по-перше, дуже цікаво, а по-друге, ви так дуже легко виходите на діалог. Тому ну, нам легко з вами вести інтерв'ю. Так, і ось, наприклад, я б хотіла сказати, ось для мене інтерв'ю – це перше, ось з вами. Ну, вести ось у такому форматі, воно для мене перше, для Мері вже не перше. Тому та, Мері, мені пощастило. Ведуча, та. Тому професійно. Мені пощастило, що саме ви мені перша і потрапили. На вкатку, да, на вкатку. Так. Ось, ну то давайте. Наступне таке питання. Ось ми говорили про успіх у професії, але ж, по-перше, для того, аби досягти успіху у будь-якій професії, ми ж повинні поставити цілі або не повинні поставити цілі і маємо, як то кажуть, пливти за течією. І ось, чи варто ставити перед собою якісь цілі у своїй професії? Софійка, ну, якщо ти... так, то як же їх розподілити? Ви неуважно мене слухали. Я сказала, що завжди треба ставити собі вищу планку. А як же ж? Треба, звичайно. Ну, ось багато хто вважає, що треба пливти саме за течією. Тобто, або ставити більш... ну, одні кажуть, треба ставити більш глобальні цілі, тобто такі... Інші кажуть, які треба можна... ставити більш реальні, да? Ну так, а інші кажуть, що треба менші, але ті, ну як вони реальні, але їх ти можеш досягти за менший проміжок часу. Тобто ось швиденько-швиденько, і ти вже, як то кажуть, на коні. А ну більше цілі, звичайно. Я сказати, що краще мати одну глобальну, а потім поступово маленькі реальні. Знаєш, десь ти там мрієш там кимось там таким стати в результаті там. Приблизно там років до, не знаю, до скількох там. Наприклад, до 40 ти стаєш там, я не знаю, там головою суду якого-небудь. Ну, умовно, да, там, якщо тебе туди тягне, або там ще кимось, або власником, наприклад, адвокатської фірми, або там ще якісь такі моменти. А для того, щоб, знаєте, це насправді, знову ж таки, це дійсно дуже важко і це дуже важливо визначитися, чого ти хочеш в результаті досягти, і потім з'ясувати, які кроки тобі треба зробити на шляху до цієї. Це може бути, знаєте, мені здається, що навіть не здійснена мрія, вона все рівно зігріває душу. Якщо, звичайно, ну, мається на увазі, знаєте, коли ви себе там бачите, я не знаю, там в якомусь там образі професійному і так далі. Хоча переважна більшість з нас з вами є просто звичайними, скажімо, да, працівниками, які просто гарно повинні виконувати свою роботу в межах, так би мовити, своїх посадових, да, там обов'язків і так далі. Бажано, звичайно, з душею. Особливо, що стосується викладацьких. Якщо мова йде про викладацьку діяльність, то мені здається, що перша умова – це треба любити людей. Ну, просто така, знаєте, дуже проста річ, але вона не всім, не для всіх вона є така. Юридична професія, вона інакша. Ось у нас є питання, я не можу не проігнорувати, з чату нашого ефіру. Питання від Ваньки Розбійника. О, Боже. Питання звучить так. Чи виправдовує ціль засобу, якщо брати юридичну сферу? Ось таке питаннячко. Філософське дуже питаннячко. Так, я вам хочу сказати, аж дуже філософське питаннячко. З цього приводу стільки написано книжок, знято фільмів і так далі. Стосовно, да, там адвокати диявола і ці всі цинічні речі про
Ну, я думаю, що, можливо, ви бачили, я вам колись говорила, радила вам цей серіал «Форс-мажори», той, що перекладений російською, англійською, він з Юцмом. То він там дуже, це дуже такий, знаєте, момент, мені здається, що, ну, особисто мені ні. Ну, особисто мені ні. Але ми розуміємо дуже добре, що це дає можливість досягти кар'єрного зросту і досить швидкого, да? Ну, якщо так уже. Думаю, що, знаєте, у нашому випадку, конкретно в нашій країні, в нашому суспільстві і в нашій професії дуже важливо дотримуватися, знаєте, кодексу честі. Тому, якщо я правильно зрозуміла то питання, да, там, з приводу засобів і досягнення мети, то це якраз можливість переступити через цей кодекс честі або не переступити. Я ж правильно розумію зміст цього питання? Думаю, що так. Ну, думаю, що морально-етичні норми, вони дуже важливі, насправді, в юридичній професії. Знаєте, м'яко кажучи, ми будемо жити в кращому суспільстві, якщо ми будемо цього дотримуватися всі. А в мене, знаєте, таке враження по життю, що починати завжди треба з себе самого особисто. Тобто, щоб було навколо чисто, не кидаю той папірець туди, куди не треба, помимо того, куди треба. Так само і тут. Дякую. Ну, наступною ланкою у нас є більш такі особисті питання. І ось, тобто ми визначилися цілями, що у нас є цілі, ми повинні їх досягати, реалізовувати. А ось, опираючись на ваш досвід, ось початок юридичної кар'єри, що було для вас найскладніше, а що було найлегше? Там завдання, наприклад, чи якась робота, чи, можливо, там щось подати, ну, щось таке, мається на увазі. У мене таке враження, що мені все було складно. Ну, навіть не скільки складно, скільки страшно. Хотілося довести навколишнім, знаєте, ну, всім навколо себе, да, що ти чогось вартий, що в тебе є якісь знання, що в тебе є здібності, що в тебе є це. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що початок професії, мені так здається, що це, мабуть, в будь-якій професії, так, що ти починаєш доводити сам собі, по-перше, що ти чогось вартий, і всім навколишнім, що ти чогось вартий. Дуже, звичайно, дуже, мені здається, дуже це залежить від того, хто поряд. Знову ж таки, де ти пішов працювати, наскільки тебе готові сприйняти. До речі, хочу що сказати, з цього приводу саме. Декілька разів розпочинала в новому абсолютно колективі трудову діяльність і, ну, за виключенням, мабуть, оцього колективу юридичного факультету, коли, по суті, він, ну, знаєте, пощастило прийти спочатку, да? Тобто всі десь плюс-мінус однакові, мається на увазі, то коли ти приходиш у сталий колектив, а ти, ну, там один, да? Ну, може, там двоє, хтось там і так далі, то треба бути готовим до того, що ти повинен, як би сказати, пройти якийсь період відчуження чи що, не знаю, знаєте, якийсь, як не мов би, поки люди до тебе звикнуть, поки вони почнуть до тебе ставитися як до свого, поки вони почнуть до тебе тобі довіряти. Мабуть, ну, це було дуже важливим таким моментом, переступити через той, знаєте, бар'єр свій-чужий. Колектив має таку схильність дуже часто, да, він не сприймати, як така спрацьовує така мембранка, яка вроді і не дуже, але вона тебе так трошки тримає, відштовхує від себе. Я думаю, що ви це могли бачити, як коли, наприклад, до вас там в школі чи в групі приходила нова людина. Ну, в групі не дуже, може, бо ви в дистанційному форматі все більше, да. А в школі, думаю, якщо до вас в клас хтось приходить, ви могли це бачити. Хтось одразу сприймався, а хтось навпаки дуже довго, а хтось і ніколи не сприймався. Було таке? Не знаю, може, було. У нас таке було, у мене в класі таке було, що були такі випадки. І, мабуть, на роботі, з одного боку, професійна діяльність – це професійна діяльність, а з іншого боку, оце становлення, знаєте, в колективі – це, ну, може, один із таких найважчих моментів якраз в професійній кар'єрі. Мені так здається. Тобто ще, знаєте, знайти своє місце в цьому соціумі, в новому, абсолютно.
для тебе незрозумілому. Ти приходиш там, я не знаю, там з університету приходиш, сідаєш, да, там в тебе є якась теоретична база, а тут починається життя. Саме чому я й кажу, що краще, коли професійна діяльність, ну мені подобається, коли студенти, це звичайно йде дуже часто за рахунок навчання певним чином, да, коли обирається там якісь те, що треба, і те, що не дуже треба. Але коли професію починають шукати ще під час навчання, або ну, більш-менш рано, то тоді мені здається, людина, знаєте, набуває якогось досвіду вливатися в колектив і мати якісь певні такі, знаєте, правила, скажімо, не знаю навіть, як це правильно сказати, вростання чи що, знаходження свого місця. Але це треба мати на увазі. Я думаю, що ви, як вам уже скоро це прийдеться, ці стадії проходити, то думаю, що це дуже важливо насправді. І колективи бувають дуже різні. Дуже різні. Якщо там більш-менш ваші ровесники, теж може бути дуже різна реакція. З одного боку, вони вас сприймуть як свого, а можуть навпаки сприйняти як свого конкурента. Свого, але конкурента, да, там, наприклад. А якщо це, наприклад, інше покоління, мається на увазі вікове, вони можуть просто вас не сприйняти. Ну, просто, знаєте, як там, дівчинка прийшла, хай собі там десь. Ми вже тут і без неї звикли обходитись і так далі. Тобто це... Можливо, ви це знову ж таки, да. Ой, у вас якесь таке, чесно, я вам так співчуваю, у вас ні практики людської, ні. Ну, ще буде, може. Просто, знаєте, ті елементи практичного, можливості якось практично випробувати, да, там, себе на, за межами вищого навчального закладу, це якраз є практика, це якраз є можливість там десь працевлаштуватися, поспілкуватися і так далі, а вони у вас, на жаль, дуже зараз обмежені. Тому як тільки у вас буде мінімальна можливість з людьми війти в контакт, входьте, старайтесь. Можливо, якісь волонтерські організації, можливо, якісь, для того, щоб набути досвід, я би, наприклад, радила і на безоплатну якусь діяльність іти. На волонтерському, наприклад, рівні і так далі, набувати якийсь там, да, досвіду складання тих договорів і так далі. Таке що. Якщо є таке бажання, звичайно. Потім скажу, Боже, мені так це не подобається, піду я, мабуть, на сцену співати арію. Або її ще складати. Ви ж не знаєте, що у вас там ще всередині сидить. Ну, ой, це... та знаємо ми. Таке питання, ось, чи вдосконалювали ви свої професійні якісь знання додатково? Ну, раніше, напевно, ви ось казали, що ви ходили до бібліотеки, ось читали. Ну, а як же ж? Ну, так. І зараз ми читали, інтернет читаю, а як? Так, часто юридичну літературу, книжки, можливо, якісь навіть, ну, як сказати, не те, що професійно спрямовані, але якби про юриспруденцію, але більш вони такі, знаєте, ну, не дуже важкі, як то кажуть, для сприйняття. Не дуже такі прям з професійною спрямованістю. Так, я хочу сказати, що я, наприклад, дуже, ну, як би сказати, мені подобається, наприклад, да, як я вже сказала, дивитися на одну і ту ж саму проблему, яка, наприклад, притаманна там питанням трудового права, трудових відносин, міжнародного трудового права і так далі, да, з точки зору психології, соціології, політології, економіки і так далі. Тобто та література, яка видається фахівцями інших галузей, філософії, до речі, я вже казала, що я вважаю, що філософію треба вчити після 30. Чесно, ну це мій власне, моє власне, так би мовити, враження від філософії як такої, бо я її після 30 сприйняла, чесно. Мені вона не просто я її сприйняла, я її зрозуміла нарешті. Не знаю, як ви з філософією дружите чи ні, але мені було дуже важко, коли я її вчила, ну, перші, скажімо, рази, а потім мені стало так легко і так все зрозуміло, бо треба було набути певного досвіду. І так само мені здається, що коли ти починаєш брати, скажімо, да, там,
монографії з якихось окремих питань. Дуже велике значення, мені здається, в професійній кар'єрі, ну, мають оці публікації, скажімо, в наукових журналах, да, коли ми дивимося там, наприклад, дисертації з якогось напрямку, наукові дисертації. Ви можете там побачити те, чого ви не бачите, наприклад, в законодавстві, бо людина, вона вивчила то питання, вже знаєте, і спереду, і ззаду, і знизу, і зверху, і збоку, і з будь-якого там, ну, по діагоналі в будь-якому напрямку, і вона може бачити те, чого не бачили ви, наприклад, маючи перед собою тільки, скажімо, один закон. Тобто, з цієї точки зору, можливостей якраз вдосконалюватися у нас нині, ну, максимально багато. Навіть от Меріда, дякуючи, була сьогодні в мене слухачкою на лекції, то я там демонструвала їм, підряд клацала дуже багато. Один сайт відкриваєш, і там маса всяких різноманітних і в вигляді новин, і в вигляді аналізу, і в вигляді якихось навчальних матеріалів і так далі. Насправді, у нас інформації зараз стільки, що тільки, ну, головне в ній не потонути. Відповідно, якщо є бажання в тебе десь в якомусь напрямку розвиватися, це можеш зробити це навіть і безкоштовно, самостійно, за рахунок, да, споживання того, що є доступним в нашій, в цій мережі, в якій ми зараз з вами, власне, і знаходимося так само. Так що тут безумовно. І, до речі, освіта протягом всього життя, ви ж знаєте, це головний лозунг нині, повсюди. Інакше взагалі, мабуть, і не бував. Дякуємо. Ну, зрозуміло, що дуже потрібна професія юрист. Ось у мене, наприклад, коли я тільки вступала у вищий навчальний заклад, всі казали, о, в мене буде свій особистий адвокат, щось такого досі. Не знаю, чи у всіх таке, але я думаю, що хоч раз чули. У всіх. У всіх. Добре. А чи звертаються до вас ваші друзі, знайомі, може, колеги? Регулярно. Так, за правовою допомогою. А як же? Вітаються, так? І різні, у когось різноманітні питання? Ну, я вам чесно скажу, як ви розумієте, я ж не адвокат і навіть не юрисконсульт, так? І безумовно, що коли ти починаєш, ну, як специфіка викладацької діяльності, ти так чи інакше починаєш вгрузати в одну якусь, да, більшу галузь. Там, зрозуміло, що ти якісь новини бачиш, чуєш, але ти перестаєш відслідковувати, наприклад, зміни в законодавстві і так далі. У цьому сенсі, знаєте, порада для Софії, до речі, да, на початку, дуже нас підтримувало, і це не тільки моя думка, ті із викладачів, які, знаєте, викладали дисципліну правознавства там, або там основи права і так далі, да, на інших факультетах. Ну, ви знаєте, у нас такого немає на юридичному факультеті, але є на інших факультетах. Це тримало тебе в тонусі, бо ти волею-неволею, але, знаєте, ну, був в курсі, да, змін там в усіх фактично галузях. Але коли, наприклад, да, як ми викладаємо там в одному якомусь напрямку, то ти все рівно, ну, я дуже часто кажу, і вибачайте, я вам знайду спеціаліста, ну, якщо особливо, якщо складне питання, да, щось я, звичайно, знаю і можу сказати, ні, не можна, або так, давай, або, ну, і так далі, да, на такому рівні, на якому я сама там, наприклад, да, можу відповісти на ці питання. Але якщо це питання, наприклад, складне якесь, то, звичайно, я виступаю, так би мовити, як, так би мовити, в ролі того рекомендаційного листа, да, якомусь кажу, що от такий-то, такий-то вам допоможе. Найчастіше, якщо таке відбувається. Те, що не можу сказати сама, чесно кажу, не можу. Ну, дуже часто така думка вирує у людей, що якщо ти пішов на у юридичну сферу, так, людей навіть не цікаве, тобто, в яку, до якої галузі ти відносишся взагалі як фахівець, але вони гадають, що якщо в тебе написано там, Софія, де, що ти юрист, то ти знаєш все. Так само, як і до лікарів. От коли хтось узнає, що ти лікар, так, аналогічно. Просто ти знаєш все, ну, так, просто це якось, як Вікіпедія. Будь-яке питання повинно бути, да, повинно бути. Ось, у нас наступне питання, воно буде також із чату. І ось воно якраз таке, ну, я не знаю, навіть лайтове, я б сказала.
Ось як вам вдається зберігати такий спокій та поміркованість у вашій професії, і що допомагає бути вам у ресурсі? Я вже сказала, що мені дуже пощастило. І насправді, якщо чесно, я, ну як вам сказати, я отримую задоволення від спілкування з студентами, я отримую задоволення від здобуття нових знань. І, скажімо, да, можливо, навіть, як вам сказати, я дуже люблю ділитися, так, знаєте, мені, ну, я екстраверт, мабуть, я так думаю. От, і, можливо, тому мені ця професія, так, як ото кажуть, зайшла, да? І, може, так, толерантність, знаєте, це, мабуть, ну, як ви кажете, від природи, да, комусь дано, комусь не дано. Але можна працювати над цим, це безумовно. Треба себе трошки, да, стримувати, коли ти не толерантний. Можна бути надто толерантним. Я сьогодні теж, до речі, це питання ставила. На, да, Олексій не дасть мені. Да. Запитувала, наскільки я шкоджу здобуттю нових знань студентів. Толерантністю саме, до речі. Вона може бути розцінена з різних підстав. Ну, і не знаю, мені здається, що цікавість, знаєте, цікавість до життя взагалі, цікавість до своєї професії, бажання, не знаю, мені завжди було цікаво дізнаватися щось нове, чесно. Мені зараз дуже цікаво. Я коли можу, максимально стараюся, знаєте, кудись як зачеплюся, як починаю читати, думаю, господи, я ж зовсім не те питання хотіла подивитися, що ж я зачепилася? Знаєте, десь якусь там, кудись потім перейшла, за посиланням перейшла, і я вже, ну, вже геть не там, де мені треба, а часу немає, знаєте. Я на то, да, в мене є такий гріх, на жаль. Ну, але це мені потім дає за ту можливість, знаєте, десь там, як ото кажуть, там, бліснуть, да, тим якимись такими своїми знаннями, скажімо, поза межами. Може, саме цікавість, так? Ну, наступне питання у нас знову із чату. Дуже сьогодні активний чат. Ну, така гра оцінок. Як би ви, питання, до речі, від Олексія Костильова. Як би ви оцінили від 1 до 10, наскільки наша державна або юридична система сприяє індивідуальній кар'єрі? Чи навпаки вона створює спротив? Ого, нічого собі. Це я відповідаю прямо за всю державну систему? Ну ні, просто на вашу думку. Та я не знаю. Знаєте, якщо чесно, я вже вам говорила, мені здається, що за бажанням можна досягти успіху. Головне – працювати. Безумовно, знаєте, комусь більше пощастило. Є момент такий, мені здається, завжди в нашій долі присутній момент удачі. Знаєте, є такий, от так склалося, да? Я попав там в такий колектив, познайомився з такою людиною, яка мене надихає. Або, ну, вчасно прочитав якусь книжку, да, або побачив якийсь фільм, який мене все рівно ми сприймаємо через свій внутрішній світ. І, наприклад, там в якийсь момент я зрозумів, що я можу там більше, ніж я працюю, і так далі. А що стосується державної системи, не знаю, мені здається, є певні моменти, які там, наприклад, стосуються, як ми вже говорили, да, цілі і засобів. Це теж має значення, безумовно, з приводу зробити кар'єру чи ні. Не знаю, мені здається, може 7, якщо від 1 до 10. Я не можу сказати, що 10, але не можу сказати, що й дуже вже вона там протистоїть. Дуже це 7, що... не заважає, ну, тобто, що якби більше... Ну, у Олексія так було поставлено питання. Наскільки б ви оцінили від 0 до 10, чи сприяє наша державна юридична система, да, там, росту кар'єрному? Ж правильно зрозуміла питання? Правильно. То я думаю, що, ну, скажімо так, якщо там між цими, як сказати, півтонами розбиратися, то швидше сприяє, отак, да, швидше сприяє. Ось знову у нас питання із чату. Сергій Андронов задає питання, чому обрали Каразіна, саме Каразіна, як місце вашої роботи?
Ой, просто пощастило. Так вийшло, що на той момент, коли формувався факультет, ну я не знаю, чи знаю, я думаю, що ви чули, ну, можливо, хтось не знає. Історія факультету розпочалася просто з кафедри правознавства 2001 року, яка була відкрита в межах університету. Це була загальноуніверситетська кафедра. Потім прийняли в межах філософського факультету, була група студентів, яких набирали на рівень освітній. Тоді це був молодший спеціаліст. Ну, це те, що сьогодні молодший бакалавр. Там вони 2 роки відвчилися. І от в 2004 році, нарешті, як ви розумієте, це не дуже простий процес насправді, да? Там ліцензування, цей процес довести, що ти спроможний готувати фахівців, особливо було насправді дуже нелегко, бо це було на фоні існування такого як мастодонта, да, як юридична академія. Але мрія, знаєте, це то якраз той випадок, коли мрії збуваються. Бо юридичний факультет, ми ж не просто так, ми ж всі говоримо з гордістю, що ми відновилися, що насправді ми існуємо з 1805 року. І просто так доля склалася, що на нашому, так би мовити, на нашій базі була сформована, відділили цей юридичний факультет, і на його базі бо юракадемія теж вважає себе з 1805 року, ну, щоб ви розуміли, да. Тобто університет наш – це їхній альма-матер, по суті. Було досить важко доводити, знаєте, ми в якісь такі перші роки жили якраз в стані доведення того, що ми чогось варті, да, що ми можемо, що ми спроможні і так далі. І от повертаючись назад, коли шукали фахівців якраз на цей факультет, то мені запропонували роботу. У мене був якраз тоді я ще в один теж в заклад вищої освіти. Тоді прийшла, вибачайте, прийшла тоді в цей же теж в заклад вищої освіти, і тоді був такий момент, коли я могла би або там бути на основному місці роботи, або тут. Але так вийшло, що мене туди взяли лише на півставки і лише сумісником, а сюди вийшли на основне місце роботи, взяли. Чому я безмежно щаслива? Бо я думаю, що це, знаєте, якраз, ну, як от той перст долі, що називається, який мене привів туди, куди мені треба було. Мені здається, що це, знаєте, моє. В буквальному сенсі слова. І я завжди, знаєте, чесно, я так пишаюсь нашим університетом, просто тому, що от він такий, що він має таку славну історію, що з нього вийшло стільки великих людей, що він от такий, ну, сам по собі такий значний, що в нього такі досягнення, що тут працюють такі люди. В історії нашого університету є дуже багато таких моментів, які, знаєте, дають нам можливість, скажімо, говорити, що колектив унікальний, який не дав, скажімо, да, скоротити, не дав пропасти цьому навчальному закладу. Взагалі, ми такі особливі, я думаю, да, правда. Дуже гарні слова. І підсумовуючи, ми задаємо вам останнє традиційне наше питання, яке ми ставимо, в принципі, кожному гостю. З чим у вас асоціюється Україна? Буквально 3 слова. Як у всіх, воля. Це, мабуть, перше слово, да? Друге, мабуть, краса. Бо мені здається, що наша країна, ну, безумовно прекрасна, причому дуже по-різному прекрасна, в різних місцях по-різному. І люди. Дуже гарні асоціації, не скажу, що як у всіх. Дуже гарно підібрали. Ну, на цьому наше Я інтерв'ю не закінчується. готувалася. Ми чули дуже багато відповідей, повірте, що ваша, вона, ну, кожна відповідь, вона взагалі унікальна, тому, ну, не можна казати, що ваша така, як у всіх. Да? Я маю на увазі не те, що, ну, мені здається, що просто ми зараз з вами в такому часі живемо, що перше слово повинно бути першим, мабуть, у кожного з вас. Ну, з нас, з українців, це точно. Хочу сказати, що вас вітають з днем народження. Пишуть у чаті вітання харизматичному та приємному викладачу юридичного факультету. Дякую дуже.
Дякую всім. Так, ми приєднуємося також до цих вітань. Всі наші і підписники, і глядачі вітають вас. Дякую. З цим днем. Ось, ми хочемо побажати вам, ну, навіть для нас, для всіх, це найбажаніше, це миру у нашій країні, це здоров'я, це вдячних вам студентів, які будуть зустрічатися з посмішками, і ви будете бачити в їх очах зацікавленість вашим предметом. Тому нехай кожен день він буде сповнений оціми посмішками, емоціями, радістю, аби у вас був настрій виходити до нас. Ось, пам'ятайте, що ви, як викладач, ви унікальна, і нам дуже пощастило, що ми потрапили до вас на курс. Не дуже перебільшуйте, пані Софія, точно не перебільшуйте, я абсолютно звичайний викладач, але кожен з нас просто унікальний. Ні, чекайте, кожна людина взагалі унікальна. Тому, якщо ви дозволите, я вже переб'ю. Я близнюк, мені можна. Я весь час всіх перебуваю, вибачайте. Да. У мене такий знак зодіаку, у мене є виправдання на всі випадки життя. Мені можна в цьому сенсі, да, все. Я хочу вам сказати, що я вам щиро бажаю кожному з вас, ну, мається на увазі, да, в ваших особах, ви ж розумієте, я даю посил вашим ровесникам і тим, хто, кого ви знаєте, з ким ви дружите, знайти, ну, щоб вас теж доля і ваші зусилля привели туди, коли, куди це потрібно, знаєте, щоб ви, дуже часто ми не знаємо, де, я вже вам це теж цей приклад наводила, да, де ми будемо і де ми опинимося, до чого ми прийдемо в житті, щоб ви були на тому місці, на якому ви будете найкращі і на якому вам буде найкраще, знаєте, щоб ви могли і самореалізуватися, і від цього отримувати задоволення. Це дуже важливо, насправді. Тому вам удачі! Дякуємо вам. На цьому наше інтерв'ю добігає до кінця. Ми дуже вдячні вам, Людмила Вікторівна, за інтерв'ю. Особисто мені було дуже цікаво. Я маю надію, що вам теж. Дякую. І, звичайно, маю надію, що усім глядачам також сподобалося. Мені обіцяла, що це не на оцінку, так що я думаю. Так, звичайно. Звичайно. Дякую. До побачення. Дякую вам ще раз. На все добре. Всього доброго.